Доброго ранку, шановні. Сьогодні отакий день. Не знаю, що воно буде. Мабуть, буде дощ. О, бачите, і в кадр попали соняшники. Це декоративний соняшник. Бачите, його дуже багато, дрібненького. І він до сходу чомусь повернутий. Голівки не повертає, але до сходу так йому подобається. Так, але справа в тому, що я хочу вам показати та й сама подивитися. Що ж то виростили цьогоріч? У бейсменті була картопля, і такі були дебелі ростки. Ось, і що я їх закинула в відро. Бачите, ось вона у відрі навіть цвіла. Зараз я приготую все і покажу вам, що ж там родило. Оце самі цікаво. Бачите, таке у відрі, вона така була гарненька, дебеленька. От, і хочу подивитися. О. Зараз подивимося, чи то пшик. Бачите? Ну, ворони розкаркались, бо то ранком, і їх турбують. Так, це ж я покажу, що бачите, з відра. Зараз буду його давити. І будемо дивитися, що буде на вечерю молода картопля. Подивіться. Чотири. П'ять. Так. Маленька. Ну, то, мабуть, і все. А ні, ще бачите, вишпортила дві. О, ще тут є щось. Ага, маленька. Така. Ну ось, подивіться. Так, ага, ще маленька є. Ось, з такого відра, це стільки картоплин, 5, ну на вечерю якраз, бачите, так що не так страшно, добре, поки що своя цвіте, так що будемо мати на вечерю свіженьку картоплю, вирощену у відрі, все, бувайте здорові. Можете попробувати. Це такий досвід. Це вперше, між іншим. Все, бувайте здорові і смачного.